Доброго ранку! На календарі 5 листопада – це п'ятниця і чудове завершення робочого тижня, який можна буде провести навіть у кіно. Тому що сьогодні в ефірі говоритиму із продюсером та директором Одеської кіностудії про нову стрічку українську, яка вже є в прокаті під назвою «Чому я живий». Далі в ефірі детальніше про це разом із нашим генеральним спонсором – торгово-розважальним центром «Портсіті». «Портсіті» – все і для кожного. Але перед цим ще розповім, що можна сьогодні відзначати, тому що календар щодня пропонує якісь свята для того, аби ми їх чи відзначили, чи просто зрештою згадали. Найперше, це Всесвітній день поширення інформації про проблему цунамі. Дякувати Богу, в Україні таких проблем поки що немає, хоча зміни клімату, звісно, можуть принести цунамі і до нас. Хоча це, звісно, досить таки складно, тому що ми далеко від океану, але, на жаль, зміни клімату все ж таки відбуваються скрізь, і глобальне потепління – це не про те, що стає тепліше, а те, що, в принципі, природа дуже різко змінюється, і в першу чергу від діяльності людини. Також сьогодні відзначають і День банківських переказів. Це вже про те, що люди все ж таки зробили простішим самі для себе, тому що тепер не потрібно безпосередньо брати гроші, купюри і десь там носити. Все можна зробити за допомогою банківської системи і дуже легко надіслати кошти з будь-якої точки світу в Україну, чи то з України будь-куди. Також сьогодні відзначають і Міжнародний день проектного менеджера. Це ті люди, які беруть конкретний якийсь проект, наприклад, телевізійний, і ведуть його від самого початку, коли є ще тільки ідея без жодної реалізації, і до самого завершення. Такі ж самі проектні менеджери працюють на багатьох установах і компаніях, тож бажаю вам успіхів у вашій роботі. Також сьогодні відзначають і День рудих. Тож вітаю усіх людей, які мають яскравий колір волосся. А ось далі давайте подивимося рубрику «Гороскоп» і що сьогодні нам віщуватимуть зорі, чи вдало для нас із вами пройде кінець тижня, ну і, звісно, вихідні, які попереду. Овен. Овни, сьогодні ви можете досягнути поставлених цілей. У цьому допоможе ваша практичність, вміння розумно розподіляти фінанси, а також підтримка близьких. Телець. Сьогодні ситуація повернеться вдало для вас. Зорі кажуть, що для цього вам варто бути більш відкритим і щирим. Це приверне хороших людей. Близнюки. Не варто починати щось нове. Краще зосередитися на існуючих справах і довести їх до кінця. Треба сказати, що повна перевірка завершеної роботи ніколи не буде зайвою. Рак. Зверніть увагу на свою життєву програму і на те, як далі все може розвиватися у різних ситуаціях. Найближчим часом ви зможете втілити всі свої плани. Лев. День буде багатий на зміни, як позитивні, так і негативні. Найкраще, що ви можете зробити, це з відкритим серцем прийняти все, що трапляється на вашому життєвому шляху. Діва. Цього дня буде дуже корисно зануритися у свої глибини, аби не лише відпочити від шуму зовнішнього світу, але й відшукати відповіді на важливі запитання. Терези. Сприятливий день для будь-яких публічних виступів, промов і переговорів, тому що ваші впевненість і переконливість будуть на висоті. Просто залишайтеся собою і ви підкорите не одне серце. Скорпіон. Використайте вільний час для саморозвитку, тому що зовсім скоро здобуті знання і досвід вам знадобляться. Не бійтеся вивчати щось не зі свого профілю. Стрілець. Сьогодні всі прийняті рішення дадуть щедрі плоди в майбутньому. Аби зменшити ймовірність неправильного вибору до нуля, зважайте на кожну деталь. Майте на увазі всі переваги та ризики. Козиріг. Будьте уважні під час переговорів із колегами та партнерами. Будь-яке необережне слово чи неправильно зрозумілий натяк може зіпсувати всю справу і розірвати стосунки. Водолій. Ваше терпіння і бажання вибрати найлегший шлях можуть створити неетичну ситуацію на роботі, а також послужити причиною відсутності винагороди. Виявіть терпеливість. Риби. Будьте уважні до своєї другої половинки. Поділіться сердечним теплом, скажіть щось приємне, зробіть подарунок. Можливо, вам необхідна відверта розмова.
Велична історія кохання, яка трапилася і заснована на реальних подіях, які відбулися ще у середині 20-го століття. І саме цю реальну історію вирішили екранізувати на Одеській кіностудії. І вже відзняли фільм, який ви можете подивитися у кінотеатрах під назвою «Чому я живий». І про цю стрічку детальніше готовий розповісти продюсер, а також директор Одеської кіностудії Андрій Осіпов. Доброго ранку вам. Доброго ранку вам, вашим глядачам. Радий вас знову бачити у Луцьку. Навзаєм. Мені завжди приємно приїжджати до Луцька. Це місце, особливе місце в моєму серці. Нові стрічки. Вже в другий рік поспіль Одеська кіностудія промо-кампанію починає з Луцька. Це круто. Так. Одеса і Луцька. В Одесі питають, та чого? Поєднані. Ну, так. Ну, можливо, ми набагато ближче, ніж здається. Бо це княже місто, це величне місто, це взагалі серце України, якщо чесно. Ви так думаєте? Я переконаний. Це через те, що Луцьк у вашому серці. Так, безперечно. Зрозуміло. Ну, але в першу чергу хочу розпитати все ж таки про фільм, який дійсно можуть люди вже побачити у кінотеатрах. І він заснований на реальних подіях, як я вже сказав. Абсолютно, реальні події. Сам обожнюю подібні фільми, але питання в іншому. Чи справді ви дотрималися ось тієї історії, яка була написана Митьком, тобто який і є, в принципі, головним героєм, якщо я не помиляюсь, ще в 1989 році? Так. Сценарій був вперше опублікований в 89-му році, коли Євген Митько його написав. Зараз вже неможливо встановити, він вже в кращому зі світів, він не дочекався екранізації. Оповідання ведеться від імені маленького хлопчика Женьки, довоєнний Маріуполь, потім окупація. В Євгена Мітька історія така сама, як в фільмі. Єдине, що режисер, він має свій погляд, він має право на власне бачення, він змінив фінал. Фінал трошки розширений. У Мітька немає. Знаєте, часто на майданчику знімальному присутній і сценарист, який погоджує ті чи інші заходи. Мені би зміни до сценарію, мені було б цікаво, щоб Євген Мітько був би з нами під час зйомок, і він би дещо підказав, якісь захистив би мої ідеї, чи навпаки захистив ідеї режисера, бо в нас відносно сценарію були доволі такі жваві. Суперечки. До сценарію, який запропонував режисер, було внесено понад 1000 правок. Я є автором багатьох змін. Але в деяких речах я мусив просто погодитися з творцем, сказати, тут я вже не впливаю, будь ласка, робіть. Ну, що казати, результат є. Стрічка вражає, вона вже отримала 3 нагороди на міжнародних конкурсах, 2 гран-при, 1 спецвідзнака. Ми зараз не могли його відправляти на конкурс, поки не відбулася прем'єра, але він буде, в цього фільму є ще своя конкурсна програма, вона буде відпрацьована. Я впевнений, що актори, які знялися в цій стрічці, це актори, які отримують золоті дзигі. На наступний рік ми, принаймні, будемо подавати їх в усі номінації. Сподіваємося на любов глядачів. Ми вже бачили реакції. Фільм показували на Одеському міжнародному кінофестивалі в розділі українських гало-прем'єри. Зал аплодував стоячи, в залі було багато сліз, теплоти. Знімальну групу з залу не відпускали годину. Вражаючи. Ми, звісно, в кожному місті привезти склад знімальної групи не можемо. Але Луцьку пощастило. Але в Луцьку 29 жовтня, до прем'єра, 3 чудових акторів, частина продюсерського складу, другий режисер з нами. Ну, буде. Ми і були у Львові. 3 листопада відбулася велика вечірка в Києві, 4-го в Одесі ми завершили. Це для нас знаково, бо фільм Одеської кіностудії. Ну, так що всім раджу, вже з 4 листопада фільм іде по всій країні, в усіх кінотеатрах. Ходіть. І хотілося б сказати, якщо можна, звернутися до глядачів. Така річ, що в Китаї дуже важко показувати американське кіно чи європейське кіно, бо китайці ходять на свої фільми.
Вони люблять свій кінематограф. З Україною все навпаки. На Джеймса Бонда неможливо купити квитки, на Дюну неможливо пробитися і так далі. Розпіарені фільми Марвела. А от своє, це щось таке. От давайте так. Перевірте, сходіть і подивіться. Це справжній, великий, гарний фільм, сучасний. Ми своє точно підтримуємо. Більше того, я з ваших слів зрозумів, що ми ще точно почуємо про фільм «Чому я живий». І так, не лише під час прокату, який ось вже зараз відбувається у кінотеатрах по всій Україні. Дякую. Але ви говорили про кінцівку, що все ж таки режисер і сценарна група, і ви в тому числі, трошки її змінили. Так. Чи все ж вдасться зберегти любов між Фросією і Митьком крізь війну, крізь терор і все інше? Чи все ж таки не захочете спойлерити, як завжди? Не захочу. Пам'ятаєте цей фільм, це анекдот такий, коли дивилися всі Агату Крісті, ходили, екранізація Агати Крісті. Ну і коли хтось запізнювався в кінотеатр, вже в залі темно, то служник кінотеатра з фонариком проводив, і за це треба було йому дати чаєві. Ну і одного разу він якогось там провів того, хто запізнився, він сів і одразу втупився в екран. Не хоче давати чаєві цьому служнику. І служник так нахиляється до вуха і каже: «Вбивця садівник». Зіпсувавши йому все враження від... Все задоволення. Все задоволення від детективу. Тому це епічна драма, 2 години фільм. Фільм тримає в напрузі весь час. Багато грошей витрачено на роботу зі звуком, кольором. Це супер сучасна техніка, застосована для виробництва цього фільму. Тобто технології світового рівня. Фільм досить вартісний, дорогий, з різними ефектами, все як годиться. Але наскільки я розумію, для тих, хто все ж таки був обізнаний з цією історією і раніше, кінцівка може бути... Ні, воно не зіпсує. Тут, тобто все ж таки воно просто, так, як і було в реальній історії. Да, так і є. Нікому не спало на думку міняти задум великого сценариста. Адже Євген Мідько – це автор сценарія, на секундочку, фільмів таких як «Республіка Шкіт», «Бумбараш», «Циган». Тобто це людина, яка була великим майстром, і втрутитися нахабно в задум такого драматурга, ну, це було би, напевно, надто самовпевнено. Тому ніхто цього не робив. Так вважалася така розв'язка, плавне затухання сюжету. Хоча кінцівка Мідька теж, напевно, гостріша. Я коли читав це в 2017 році, навесні я вперше познайомився з цим сценарієм, не буду брехати, плакав після того, як читав, і я потім ще кілька годин ходив в задумливості. Це вражаючий твір сам по собі. Ну, але це, ви маєте розуміти, це літературний сценарій, який я прочитав. 60 сторінок тексту. Потім, коли ти готуєш фільм, то група змушена його наповнювати. Як цю сцену реалізувати, як цю, як це зняти. І в той час, я радий, що так сталося. Режисеру бачилося, що саме от затихання сюжету має бути от таке. Зрозуміло. Сам режисер, про якого ми вже неодноразово згадували, це Вілен Новак. Він отримав сценарій, якщо я не помиляюсь, ще на початку 2000-х. І саме йому вдалося вмовити Євгена Мідька віддати йому цей сценарій. Так, і саме йому довірився Євген Мідько. Да. Але до вас, як ви кажете, сценарій потрапив лише у 2017-му. Чому до цього моменту нікого не цікавила ця історія? Чому ніхто не брався за її екранізацію? Хороше запитання. Я, як ви розумієте, критикувати попередників не буду. Не варто. Я вже сам на кіностудії працюю 5 років. Чому мені критикувати попередників? Я вже сам попередник. Тому, напевно, цікавило, але сценарій доволі дорогий в реалізації. І питання передачі авторських прав. Євген Мідько жив в Москві, переїхав в Москву жити, і там і похований, і потрібно було вести мову з спадкоємцями. Ну, якось не вдавалося. А ось я з 2017 року працюю на кіностудії, і я дійсно вважаю, що
на період, коли я прийшов, це був найліпший сценарій, який в нас був в запасі. Звісно, ми, уявіть собі, що це просто наш зірковий сценарій, який ми не можемо реалізувати. Ми в 2018 році почали знімати фільм наш «Фортеця Хаджибей», а на фільм «Чому я живий» грошей не було. В 2019 році ми знімали цілий рік «Фортецю Хаджибей» і вже в 2020-му, минулого року, зокрема і в Луцьку ми її привозили, представили. Скоро вона вийде на 1+1, скоро її можна буде побачити на Мегого, але весь цей час сценарій чекав. В 2019 році, в кінці літа, ми виграли конкурс, а гроші отримали аж в грудні, і те з великими там переживаннями, до кінця не знали, буде, не буде. Тобто неповне фінансування. Так. І ви сказали, що сценарій був в архівах, тобто до 2017 року він вже знаходився на Одеській кіностудії, як архівний. Так. Це сценарій, над яким так чи інакше працювали. Режисерська розробка цього сценарію датована 2001 роком. Тобто, що таке режисерська розробка? Тобто він підготував сценарій для того, щоб його впровадити в виробництво. Тоді, коли Євген Медько віддав сценарій ось безпосередньо Вілену Новак. Ні, це ця історія. Вілену він віддав десь в 92-93 році. Угу. Тобто до реалізації сценарію 30 років пройшло. Вілен підготував його, Вілен Захарович підготував цей сценарій, і ще 19 років пройшло, поки запустили виробництво. Цього року 20 років з моменту, коли Вілен Захарович Новак підготував до зйомок цей фільм. Я радий, що він на екранах. І цей рік Вілен Захарович Новак 50 років творчого шляху. Перший фільм Вілена Новака, фільм «Ринг», чорно-білий, 1971 рік. І зараз «Чому я живий?». Але до цього були сучасними технологіями. До цього були і «Червоні дипкур'єри», і «Вторгнення», і «Дике кохання», і «Принцеса на бабах», і «Гуга», і багато-багато іншого. Це українська легенда, український кіноакадемік, народний артист України Вілен Захарович Новак. Такий чудовий режисер. Але якщо говорити безпосередньо про стрічку, то ми все ж таки зараз вже маємо можливість дивитися результат в кінотеатрах. Так. І саме завдяки тому, що вам вдалося з командою виграти 11-й конкурс Держкіно. Це правда, але це ще там і до цього було багато роботи, а після того, як ми отримали гроші, стало ще більше роботи. Чи легко зараз отримувати держпідтримку все ж таки для виробництва фільмів? Чи це щоразу боротьба за кожну стрічку? Це запекла боротьба. Це не легка подорож, і отримати кошти настільки складно, що от цього року ми подавали 6 стрічок на фінансування, і, наприклад, в 16-му конкурсному відборі Одеська кіностудія не отримала жодного фінансування, в 17-му ми отримали фінансування на одну стрічку, в 18-му конкурсному відборі взагалі не отримали, в 15-му нас навіть не взяли. В 14-му ми теж не отримали. Якщо фінансують в середньому 20-25 стрічок, а на конкурс подається 600-700 проєктів. Ви розумієте, яка конкуренція? Окрім цього, Одеська кіностудія знаходиться в Одесі, а основний майже весь кіносвіт України сконцентрований в Києві. Різні продакшени, в тому числі і величезні телеканали, які мають власні підрозділи, відомі світові компанії, всі вони стоять в чергу за цими грошима, бо велике кіно в Україні знімається тільки при держфінансуванні. Можна знайти приватне фінансування, приклади приватного фінансування в кіно, але це зазвичай невеликого бюджету фільми, сучасні комедії, вони можуть бути фінансовані приватно. Великі фільми, які вимагають істотних капіталовкладень, це все за підтримки держави. І дуже добре, що в Україні є зважена, грамотна політика. В Україні це бюджет на сьогоднішній день 1 мільярд гривень щорічний. Це досить пристойно, це один з найбільших бюджетів в Європі. А наступний рік обіцяють, що буде вже 2 мільярди. І дай Боже, українському кіно це надзвичайна підтримка і велика подяка
кожному з народних депутатів, хто це підтримує, і Мінфіну, і Кабінету міністрів. Це добра справа, це і потрібно. І платникам податків теж. А платникам податків передусім. Так ось, ще питання безпосередньо до вас, вже як до продюсера стрічки. Знову ж таки, той режисер, про якого ми постійно згадуємо, Вілен Новак, він розповідав, що для однієї зі сцен потрібно було знайти повноцінну яблуню, вже ось яка велика, там цвіте, напевно, для однієї зі сцен. І такі питання зазвичай під час кіновиробництва вирішують саме продюсери. Які ще подібні історії траплялися, коли потрібно було вирішувати питання ось вже на вже? Ну, уявіть собі, коли приходить режисер і каже, мені вночі приснилося, що наш герой має знаходитися в котлі паровозу і там бити кувалдою по закльопках, але цей паровоз має бути зроблений так, щоб він не хитався. Давайте знайдемо оцю от сам котел паровоза десь, ну а де ти його знайдеш? Угу. Ну, викликали художника-постановника, наших декораторів, реквізиторів. Він каже, іншого виходу немає будувати. І в нас на території кіностудії збудована оця вся кабіна паровоза з котлом. Ну, але ми в фільмі його бачимо. 30 секунд. Оце. Угу. От більше ми його ніде скільки не скільки часу витратили на будівництво такої декорації? Ну, десь приблизно кілька тижнів робили. Ну, бо там ж є технологічні процеси, щось треба зігнути, щось має посохнути і так далі. Могли б зробити і багато швидше, бо в кіно це ж велика ілюзія, да? Це такі закулісся, все робиться з патичків і іншої субстанції, все там з пінопласта, щоб аби достояло. Ну, але цей паровоз, оскільки потрібно було, щоб там він витримав героя, який лежав, це український актор Віктор Жданов, він чоловік не маленький, тому збудовано серйозно. Зараз вона стоїть біля музею Одеської кіностудії. Але це мені нагадування того, що от це приснилося режисеру. Хоча ці видатки можна було би і не проводити. Але це такий задум. Продюсер мусить інколи змиритися і сказати, Бог з тобою, йди. Іди роби. Хоча скандалів було досить багато, пов'язані з локаціями, пов'язані з творчими рішеннями. Творчі рішення можуть інколи просто викликають нерозуміння, де ти це придумав, звідки ти це взяв. Ну, але важко сперечатися, коли ти говориш з людиною легендарною, яка знімала кіно, коли тебе ще на світі не було. І це народний артист України, і визнаний всіх, і нагороджений багатьма орденами, і знімавший фільми з легендарними акторами і так далі. І він, звичайно, має на тебе вплив. В тому числі і за віком. Акторський склад теж досить такий зірковий. Як підбирали їх, як довго відбувався кастинг і чи могли ролі зіграти інші особи? Можливо, знову ж таки, тут виникали суперечки з режисером або з іншою командою. Тут, знаєте, багато наклалося, бо якщо ви згадаєте, то в 2019 році ми перемагаємо, в грудні ми отримуємо фінансування, а в 2020 році, в березні місяці, приходить локдаун. Так ось, величезна купа акторів, які були пов'язані, попередньо обговорені. Ми відклали зйомки, бо в нас нам немає як запускатися, ми їх запустили пізніше. В них полетіли свої графіки, і вони вже не змогли в нас приймати участь. Ну, наприклад, на головну роль попередньо запрошувався Станіслав Баклан. Гарний актор, і я люблю його роботи. Мені хотілося, щоб він зіграв в цьому фільмі, і режисер не був проти. Але в Баклана був «Папік 2», і треба було відпустити Баклана, і сказав, що даруйте, у вас стрічка гарна, поважаю, сценарій чудовий, але в мене великий проєкт, це продовження, і зрозуміло, що гонорар там інший. Ну і зрештою, питання було не в грошах, а в неможливості сумістити графіки. Потім ми розглядали одного з польських зіркових акторів. Ну, але гонорар, який сказав цей польський актор, то, ну, чесно, у нас всі актори разом стільки коштували, скільки він за один день. Потім ми розглядали такого актора українського походження, як Сергій Гармаш. Але в нього були свої складнощі, да, він коштував в порівнянні з вартістю наших актерів вражаюча сума, але ми готові були на це, бо він чудовий актор. Він би прикрасив стрічку. Тим більше, що в стрічці грає Горбунов Олексій,
І Гармаш, вони чудова пара, вони, наприклад, в фільмі «12», є в них чудова сцена разом, і я впевнений був, що це було б розрив. Ну, але у Гармаша не вийшло, бо там якісь були в нього проблеми в театрі, він керує одним з театрів в Москві, і врешті-решт, після довгих випробувань, з'являється Віктор Жданов. Віктор Жданов, який прекрасно говорить українською, виходить з Донбасу, тобто не виходить, а переселенець внаслідок війни, служить в одному з театрів, багато знімається, от, зокрема, там і кіборги, і будуть люди, і так далі. Багато всього. Захар Беркут. Скрізь зараз у нас є Віктор Жданов, це безумовна зірка. Я пропоную ще нам подивитися трейлер безпосередньо стрічки, аби побачити і акторів, і частково кадри, аби і ми ще раз переглянули, і глядачі вперше вже познайомилися із анонсом фільму. Гарно. І ось це лише фрагмент безпосередньо фільму. Повноцінно можна переглянути в кінотеатрах і вже фактично таким чином і підтримати український кінематограф теж. Також і в трейлері, і в принципі серед переліку акторів є дуже молода акторка, для якої це фактично дебют. Це Анастасія Марків, яка є блогеркою і зіркою Тік-Тока. Як вона потрапила до стрічки, адже TikTok – це більше щось таке розважальне, молодіжне, а ось роль в Анастасії досить таки серйозна і вимагає драми. Знаєте, ми дуже довго не могли затвердити актрису на роль Фросі. Ну, взагалі не знаходилося. Нічого не подобалося, бо актори вже були затверджені. Роланд Мішко, який грає чоловічу роль коханого Фросі, він вже був затверджений. Він досить такий фактурний хлопець, надзвичайний. І Віктор Жданов, і Іра Мельник, і Настя Борисова, вже акторський склад був сформований. А коли почали кастинги в акторських парах в сукупності, не підходили взагалі. І знімати ось-ось починається знімальний процес, а Фросі немає. І приходить режисер, треба терміново зустрітися. Ну, добре, як так приходить легенда Одеської кіностудії, то треба відкласти всі справи. І він приносить ось. Кажу, хто це? Це Анастасія Марків. Я кажу, де ви її взяли? В X-Factor. Я, ну, до цього поставився, думаю, це... Що сталося? Ну, знаєте, все ж таки літня людина, думаю, ну, може передумає. І кандидатура Анастасії Марків пролежала на столі десь приблизно тиждень. Я думав, що режисер передумає і принесе якогось іншу актрису і так далі. Але він відносно цієї актриси був на 100% впевнений. А уявіть собі, що таке затверджувати на одну з головних ролей непрофесійну актрису. Це величезний ризик. Да, часто воно помагає. І в історії кіностудії, Одеської кіностудії, це теж були випадки, коли непрофесійні актори грали головні ролі, грали винятково. Але це ж завжди лотерея. Один випадок зі 100, що непрофесійний актор тобі зіграє, не зірве зйомки. Чи задоволені ви результатом? Зараз так. А в ході зйомок, в ході підготовчого періоду, в ході зйомок в мене було багато застережень, багато сумнівів. Певна кількість сцен з Настею Марків вирізана. Ну, не сцени вирізані, а певні плани, якісь епізоди, кадри. Ми їх різали з урахуванням її емоцій в кадрі, ну, чи таких різних речей, які мене не вдовольняли. Але те, що є зараз, як вона співпала з всіма акторами, наскільки вона співпала
зі своїм батьком Олексою, це Віктор Жданов. Як вона добре дивиться у компанії двох акторів Вільбік і Радчук. Це теж, безумовно, це моя улюблена пара в фільмі. Вони грають Овсія і, ой, як же цю, і маму Льончика. Це її, хто вони... Свекруха і свекер. Ну, тобто вони історія заплутана. Чому кожен українець все ж таки повинен сходити і подивитися цей фільм? А це наша історія. Це те, як українці ставилися до євреїв. І тут немає купюр. Ми не уникали якихось тем. Справжня історія – це історія про підлість сусідську. Але зрештою це історія про кохання, взаємодопомогу, віру в майбутнє, виживання на зло усім. І, до речі, назва фільму «Чому я вижив?» вона гарно перекладається на всі інші мови. Бо робоча назва фільму «Тепер я турок, не козак». Угу. Перекласти на англійську, французьку, іврит, ну як це, іспанською, «Тепер я турок, не козак», до чого це? А ось «Чому я живий?» воно має контекст «Як я вижив?» Навіть позверніть увагу, «Чому я живий?» немає знаку запитання. «Чому я живий?» Це ствердне. Як я залишився живий? І наскільки зрозумів, є плани про вихід стрічки за кордоном теж? Звичайно, є. Зараз найближчими днями в пресі з'явиться повідомлення. 4 числа в Києві ми про це оголосили. В нас є наші партнери, велика компанія європейська, яка отримала пріоритетне право на Європу. На прем'єрі були представники уряду держави Ізраїль, і з ними також перемовини. Тому хотілося б зараз сказати, але в кіно люди всі забобонні. І є таке, от, знаєте, сказав, і потім пішло не так. Тому все буде добре. Але я сподіваюся на успіх стрічки і в Україні, і за кордоном, чого вам, звісно, бажаю. Щиро, дякую. Дякую вам, що завітали сьогодні до мене, до студії. А ось далі в нашому ефірі ще рубрика «Кіно 12D», де ми можемо подивитися трейлери усіх фільмів, які просто зараз ідуть в кінотеатрах. В тому числі і «Чому я живий?». У першому фільмі історія про те, де понад 7 тисяч років існує інопланетна раса, створена небожителями. Вони безсмертні і саме їм належить захистити людство від своїх агресивних співбратів, які також володіють надприродною силою. Фантастичний бойовик «Вічні» – це новий фільм, створений на основі коміксів Marvel. Стрічка має стати 25-ю за рахунком у кіно Всесвіті Marvel. Фільм увійде до 4-ї фази франшизи. Дебют персонажів на сторінках коміксів відбувся у 1976 році. Їх поява пояснюється як альтернативна гілка еволюції, а люди є примітивним варіантом цієї раси. Далі фільм із Німеччини. В просторій квартирі у середмісті Берліну живе успішний актор Даніель. Сьогодні він має летіти до Лондона на важливий кастинг для супергеройського фільму, але ще має час на тренування та спілкування з дітьми. Агент переплутав час виліту, тож в очікуванні водія Даніель заходить до бару неподалік. Він часто тут буває, хоча досі не знає, як звати власницю, яка постійно стоїть за барною стійкою. Відвідувач бару Бруно просить в актора автограф. Це могло б бути коротке спілкування, яке нічим не запам'яталося. Але Бруно починає говорити, що вже роками стежить за актором. Він знає те, про що і сам Даніель волів би забути. Далі про Маріуполь. Довоєнне життя у невеликому українському місті на березі Азовського моря. 17-річна Фрося і Льончик перебувають у вирі першого пристрасного кохання і мріють одружитися. Але Фрося – українка, а Льончик – єврей. Дуже важко батькові дівчини поступитися своїми переконаннями та пустити в сім'ю іновірця. Картину знято за оповіданням письменника та драматурга Євгена Митька «Тепер я турок, не козак». Твір є автобіографічним. Євген Миколайович народився в Маріуполі у 30-ті роки та пройшов окупацію.
Наприкінці 90-х він написав сценарій фільму та висловив бажання, щоб режисером картини виступив тільки Віллен Новак, класик українського кінематографа. Попереду справді ще два вихідних, і субота, і неділя, але це не означає, що Ранок Лайв прощається. А ви можете приєднуватися щоранку до нас і дивитися найцікавіші розмови разом із генеральним спонсором цього шоу – торгово-розважальним центром Port City. Port City – все і для кожного. Я бажаю вам вдалого завершення п'ятниці і, звісно, лише найкращого настрою. До зустрічі, будьте щасливі та завжди бадьорі!